Цей рік навчив нас працювати вдома разом із дітьми, вчитися разом з батьками. По-іншому організовувати свій час, спілкуватися, успішно рости і розвиватися. Ми навчилися мислити ширше та виходити з зони шкільного комфорту. Нашими помічниками стали гаджети. Цей рік навчив нас, що врятувати світ можна навіть якщо просто лежиш на дивані. Бути відповідальними, рішучими, вірити у власні сили. Нехай канікули будуть цікавими, бути уважними на дорозі. Нехай канікули стануть незабутнім відпочинком. І не забувайте вести здоровий спосіб життя. Гарно висипайтеся, їжте вітамінчики, займайтеся спортом. Дотримуйтесь дистанції і знаходьте баланс у цьому мінливому світі. Зустрінемося у новому навчальному році! У новому навчальному році зустрінемось, посміхнемося і щиро обнімемось. У шкільному родину з'єднаємось і багато нового, звичайно, дізнаємось.